Вінницьке акробатичне тріо «Зірки над річкою» у фіналі проекту «Україна має талант». Олександра Малюта, Вероніка Марчук, а також Саша Кудельська. Навчаються усі у 32-й школі. Зараз дівчата вже у Києві у тренувальному таборі. Заповзято готуються до вирішального змагання. На галоконцерті 7 червня вони будуть боротися за звання найталановитіших українок. На кону 1 мільйон гривень. Наша Олена Гук сьогодні зустрілася із рідними та друзями маленьких зірок. Вау! Цієї неділі смак перемоги відчули не лише дівчата, а їхні батьки. Одні у глядацькому залі талант-шоу, інші перед телевізорами вдома. Папа Александра говорит, что у меня подошел ком, говорит, и у меня прошла мужская сльоза. Настолько это было трогательно. Бабуся Олександри Малюти нервувала по інший бік екрану. Вона вже 40 років у спорті, а тому добре розуміє усю складність номера. Тож до кінця композиції думала лише про одне. Главное, чтобы они выстояли. У меня такие чувства были, чтобы они выстояли, чтобы они устояли. А вот все, эти танцы, это понятно, что они станцуют, они сделают. А вот когда пирамиды, да, очень переживали, чтобы не свалились. Перед этим конкурсом, который «Украина моя талант», вот Саша маленькая у нас поломала руку, она на одном из элементов, она просто упала. Вот значит, с этой высоты упала и сломала руку. Олександра Малюта, Вероніка Марчук та найменша Саша Кудельська. Усі троє з 32-ї школи. Старші дівчата-однокласниці навчаються в 9-му А, менша – в 6-му. Однолітки дівчат та їхні вчителі – одностайні. Зіркова хвороба – це не про них. Пам'ятаєте, Тальков ще співав таку пісню «Літать так літать». От це девіз їхнього життя, можна сказати. При цьому вони дійсно дуже гарно навчаються. І з року в рік переходять з похвальними листами. Зараз вони претендують на відзнаку 9 клас. А ще дівчата уміють дружити. Дар'я – подруга найменшої акробатки Саші Кудельської. Пишається, що саме від виступу її товаришки залежить успіх всього тріо. Сьогодні увесь клас вболіває за 12-річну спортсменку. Я дзвонюся з нею майже кожного дня, ми з нею говоримо, і я відправляю за нього завжди смски і телефоную. Всіх телефонів, які тільки є в квартирі. Ми з тобою, Саша! Зараз тріо «Зірки над річкою» у Києві у тренувальному таборі готуються до фіналу. Їхній день розписаний по хвилинах. То хореографія, то тренажерний зал, а ще безліч інтерв'ю. Навіть батькам інколи не встигають зателефонувати. Дуже переживаю, коли дзвониш, що вона не бере трубку, бо зайнята постійно, інтерв'ю якесь, їх тренують там, не бере трубку, вечором перезвонює, втомлена, виснажена, але щаслива. У щільному графіку «Зірки над річкою» все ж таки знайшли час для нашої знімальної групи і телефоном розповіли, роботи багато, але певні, перемога буде за ними. Всього пару днів, навіть менше тижня, щоб підготувати новий номер. І ми хочемо, щоб це було по максимуму зроблено добре. Ми готуємося щоденно, у нас буде багато нових трюків, то, чого ще зрителі не бачили. Я дуже довіряю своїм дівчатам, тому що вони мене словлять. Фінал «Україна має талант» вже найближчої суботи, 31 травня. Цього ж дня відкриють лінії для голосування. А вже за тиждень на гала-концерті вирішиться доля 1 мільйона гривень. Вінниченки кажуть, якщо отримають його, обов'язково витратять на ремонт та оновлення спортивного комплексу «Авангард», де й тренуються. Саші, Ніка, просто